Черговий епізод роботи патрульної поліції у місті Суми опублікували правоохоронці. Цього разу розповідають про історію, що сталася у місцевому супермаркеті. Туди їх викликали люди, які повідомили про неадекватного молодика, що розбив пляшку і погрожував сам себе покалічити. Ось яку картину побачили патрульні, які приїхали на виклик. Посеред магазину стояв чоловік, який притис до себе розбиту пляшку. Патрульні почали перемовини, з'ясували, що молодик посварився з матір'ю і так вирішив привернути її увагу. Бросай займатися глупостями, я опускаю бутилку. Так, зараз позвоню родителям, реши твою проблему. Що ти? Позвони спочатку. Бросай бутилку. Ні. А зачем ти її взяв отак? Що ти хочеш кому довести? От того, що ти собі щось зробиш, легше нікому не буде. А матері так тим більше. Поліцейські погодилися зателефонувати матері чоловіка. Що відбувалося далі, без коментарів. Я тебе набираю, ти сам говориш. Я подношу тебе к рту ближе, і ти сам говориш. На, будеш сам розмовляти. Ну-ка, тихо. Все. А ось як все було для патрульного, який безпосередньо брав участь у тих подіях. Мені вдалося наблизитися до нього. Та під час передачі телефону, аби він зателефонував додому, вдалося відвести пляшку від живота, аби він не наніс собі тілесних ушкоджень. Подальшому даний громадянин був затриманий. На місце викликали і медиків, адже чоловік все-таки поранив собі руку розбитим склом.